Де ж вона стукає, хуй я знає. Ну она ж только на первом этаже стукает, блядь. Со сложной неисправностью боремся. Что-то, блядь, стукает, да? Наверное, порогом цепляет, блядь. А? Не, хай він спускается, понял? И опять начну ехать вверх, я... Не, я не поймаю, я не знаю, де він там проїжджає. Лучше хай стартує. Не, хай стартує, блядь. Все по схемі. Хай шукає, блядь, неисправність. Хай їде, хай їде. Где-то что-то стукает, блядь. Не можем найти неисправность, блядь. Что ж такое? То же самое время. Найшов причину, да? Ну да. Ну да. Да, нашел. А что там? Сейчас пару шайбы выйдет. Мені кажется, порогом вона цепляє ролик. Порогом по замку, да. А типа ролик сильно видно? Вообще не ролик сильно видвинутый, а вкладишь сильно въебаный. Ну я тоже думаю, бо звук такий, бля, як не зацепило, понял, а потом отпускає, бля. Ну, трошки шатає, блядь. А Та- вкладиші не хочеш поміняти? Може ще вкладиші надо, блядь, бо проблема може по вкладишах. Чи ні? Братан, вкладишь я тут менять не собираюсь. А, так це того діда теж адрес? Да. Ага. А я тут вкладиш. Блядь, ну так такі звуки издає в деда ліфт, що пиздец. А я тут, блядь. Так я чуть наче створками почали, блядь, на Вот голову. якраз бачиш, де шайба? Да, вона, наверное, виновата. Так що зробити з цим? От, блядь, зацепилась. За гвоздь. За гвоздь, блядь. Ну что там? Что, разобрать разобрал, а собрать, блядь, не? Надо деда вызывать? Дед, я вызываю тебя. Якби був на першому етажі замок, щоб як тільки воно зацепилось і сразу в цьому положенні ліфт остановить, щоб побачити, де ж воно, блядь, сука, цепляє. нахуй. Може це просто перекос, блядь, коли чоловік в кабіні, то він, блядь. Либо установить ліфта, він тільки трогається, а тут установить, а не відкриєш шахту на першому Ні, це треба в момент, коли воно цепляє, оце, цей момент треба поймати. Замка нема, блядь. Замка на першому етажі нема. Щоб побачити, А що ж. ролики не йобані сильно? Що там з роликами, Юрій? Та хорош. А Ярик же може на ШКД піднятися, ти подивися на поріг з першого етажу. Так треба двері закрити. Ну, А? ну. Щоб, блядь, цього, ШКД. Двері кабіни тільки Ну, надо то ж ти закрити. кажу, двері треба закрити. Ну хорошо, закрой. Дай, так давай в коррекции, ты сейчас докорректируешь. А, подожди, Саш. Сейчас, Юрий, подожди, подправим минуточку. Давай на коррекцию, я буду слухать. Что ж такое? То же самое время. Опускайся, Юрий, на перший етаж.
Ты что, так и не понял, что произошло? І время щось робить. І все. Бля, я не смог больше. Бо це коли ти ще повчати. Збирай.